Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди на Львівщині загинув 39-річний пасажир легковика. Дорожньо-транспортна пригода сталася 4 липня на автодорозі Київ-Чоп неподалік села Ожидів. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля ВАЗ, 64-річний житель району, не впорався з керуванням, внаслідок чого автомобіль виїхав на узбіччя, де зіткнувся з відбійником. Водій транспортного засобу отримав тілесні ушкодження, а його пасажир, житель того ж села, віком 39 років, від отриманих травм помер на місці події. Проводиться досудове розслідування. Правоохоронці встановлюють обставини події. Рятувальники врятували від загоряння двоповерховий будинок в селі Двірці. Загоряння відбулося у двоповерховому будинку. До місця виклику виїхали рятувальники державної пожежно-рятувальної частини міста Соснівка та міста Великі Мости. Вогнеборцям спочатку довелося розібрати металеві конструкції покриття даху за допомогою спеціального інструменту. Це для того, щоб добратися до місця займання, після чого приступили до ліквідації пожежі. Вогнем знищено 3 камінних вентилятора та покриття даху. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Обставини подій та причини виникнення пожежі встановлюються. 53-річний мешканець Донецької області скоїв пограбування у львівському магазині. Проте був затриманий небайдужим перехожим. Невідомий чоловік напав на продавчиню магазину, побив її та вимагав віддати йому виручку з каси. Жінка кликала на допомогу і на це вдарував перехожий – 54-річний львів'янин. Він затримав зловмисника та передав його поліцейським. Продавчиня під час нападу отримала тілесні ушкодження. Події відбувалися на вулиці Липневі. Затриманому загрожує кримінальна відповідальність. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 4 до 8 років. У Львові тривають ремонтні роботи аварійного колектора по вулиці Вониченка. Компанія «Онур» розпочала першочергові протиаварійні роботи на каналізаційному колекторі, розташованому на вулиці Вониченка, аби уникнути підтоплення та вибивання ґрунту. Наразі знято верхній шар асфальту, аби очистити колектор, на якому стався залом, та забезпечити витік води. Йдеться про колектор великого діаметра – 1,5 метр на 1 метр. Фактично, по діаметру орієнтовно 4 метри, асфальт не мав основи, оскільки ґрунт вимило. Тому була небезпека, адже там їздить транспорт. До того ж важливо, щоб під час зливи не прогресували вимивання ґрунту, яке там зараз є. Наслідком перекритої вулиці стали значні затори. Місто стоїть у корках в центральній частині. Одна із основних причин – це проблема з колектором по вулиці Вониченка після буревії 25 червня. Депутатом міської ради Ігорем Зінкевичем були подані пропозиції, як від комісії транспорту, пустити трафік по вулиці Підвальній в дві сторони для всього транспорту. Сумні новини з передової. Внаслідок ворожого обстрілу загинув 59-річний військовий медик. Через обстріли російських окупаційних військ загинув начальник медичного пункту механізованого батальйону капітан Юрій Васильович Письменний. Він був відомий багатьом за позовом «Феофан». Окупанти відкрили вогонь і уламки ворожого снаряду поранили медика. Травми виявилися несумісні з життям. У Юрія залишилася дружина Тетяна, а також дорослий син Георгій і донька Євгенія. Щирі співчуття рідним.